17 квітня цього року в місті буде проводитися перевірка системи оповіщення населення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій у сфері цивільного захисту. Перевірка буде здійснюватися включенням електросирен, централізованого запуску та трансляцією відповідних повідомлень. Під час масштабних навчань із залученням всього так званого Дніпровського каскаду відпрацьовуватимуть ситуацію катастрофічного затоплення нашого міста. І хоча такої загрози зараз немає, варто бути до неї готовими. Основною метою цього навчання буде навчити мешканців, а також керівництво управління і всі органи влади, які мають відповідальність перед населенням, правильно діяти по команді катастрофічне затоплення. Подібні навчання на сьогоднішній день рідкість. Останній раз вони проводилися у 2009 році та такою масштабністю не вирізнялися. 18 квітня планується розгортання збірних евакуаційних пунктів. При необхідності на території Кременчука можна розгорнути 15 ЗЕПів, але під час навчань використовуватимуть один – ЗЕП номер 5 у районі нафтоприробного заводу. Якщо ж загула сирена, передаючи таким чином сигнал «Увага всім!» і це не навчальна тривога, кременчужанам треба знати, як діяти. Почувши такий сигнал, ви маєте зробити наступні дії. Підійти, якщо ви в дорозі, включити FM-радіо на каналі Авторадіо 102.1. Якщо ви знаходитесь біля проводного радіоприймача, включіть його на першому каналі. Якщо ви знаходитесь біля телевізора, включіть телевізор на місцевому каналі, де буде звучати інформація речова, що, яка подія сталася. І в подальшому використовуйте ці частоти і ці електроприбори для того, щоб розуміти, що відбувається. Фахівці радять кожній родині мати напоготові валізу чи наплічник, у якій можна швидко зібрати документи, аптечку, теплі речі та триденний запас їжі. Якщо це сигнал про катастрофічне затоплення, мешканцям правобережної частини Кременчука треба рухатися в район Деївської гори, а жителям Лівобережжя – у нагірну частину міста. Шановні кременчужани, почувши сигнал електросирен 18 квітня, не варто панікувати. Прослухайте повідомлення управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міськвиконкому та продовжити працювати у звичному режимі. Дмитро Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.